В Уганді масове отруєння гуманітарною крупою від ООН. На півночі країни після вживання зернових госпіталізовано більше 160 осіб. Двоє з постраждалих померли. Продовольство до африканської країни завезли в рамках програми Всесвітньої продовольчої місії. Дані підтвердили у місцевій поліції. Тут розпочали розслідування, яке має показати, на якому етапі їжа була заражена. Відомо, що зразки крупи відправили в державні лабораторії на аналіз. І я додам, з наслідками отруєння людям допомагає впоратися Червоний Хрест. Тут радять матерям, які вживали продукти, відмовитися від грудного вигодовування дітей.